Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. Наступну годину ми проведемо разом. І зараз до нашого прямого ефіру доєднується наш колега з Польщі Міхал Потоцький. Він є журналістом «Дзенні газета Правна». Пане Міхале, вітаю вас в ефірі. Дякую, що знайшли час. Доброго дня, дякую за запрошення. Знаєте, спочатку хочу з вами поговорити трошечки про книгу Збігнєва Парафіновича. Вона має назву «Польща у війні». Видана була в Польщі, я так розумію, пару тижнів тому. Її дуже широко обговорювали в Україні. І там можна прослідкувати, так, яким чином будувалися відносини Польщі та України після початку широкомасштабного російського вторгнення. Ну, трошечки там є до того, так. Ми можемо почитати, як президенти Дуда та Зеленський зустрічалися і таке інше. Але в фіналі, ну от як такі висновки, які робить автор, ми все-таки розуміємо, що все закінчилося якимись там взаємними образами, непорозуміннями і так далі. І от я хочу спитати у вас щодо висновку, який робить саме ваш колега Збігнєв Парафіанович. Він серед іншого говорить про те, що переломним моментом стала та трагедія в Пшеводові, так? Тобто, коли українська ракета потрапила на польську територію. Ми говоримо про ракету ППО. Вона намагалася збити російську, так, під час атаки по території України. Тоді загинули двоє людей. Чи дійсно ми можемо говорити, що це такий поворотний момент, який багато всього зіпсував в наших відносинах? Ну, якщо довіряти джерелам Збігнєва Парафіановича, то так. Тому що польські чиновники і політики, з якими він розмовляв, вони кажуть, що для них таким першим великим розчаруванням було те, що незалежно від того, що вони вже знали, що це українська ракета, і незалежно від того, що Польща офіційно ніколи не робила ніяких звинувачень щодо України, тому що наші політики добре розуміли, що все рівна відповідальність російська, так, без війни, без російської атаки, без російського вторгнення не було б ніякої української антиракети на польському території. Незалежно від того, українські влади постійно пробували переконувати, що це російська ракета. Хоча це, так як я казав, не мало великого значення. Збігнєв Парафіанович пише також, що українські військові це також розуміли. І з того, що каже одно з його джерел, генерал Валерій Залужний розмовляв про те по військовій лінії з польськими військовими. Він особисто вибачився за те, що сталося. І було таке очікування, з того, що я розумію, після цієї книжки, що те ж саме зробить і політичне керівництво України, але таке не відбулося. І джерела Збігнєва Парафіановича кажуть про те, що тоді почався цей процес, сумний процес, коли ця велика близькість, яка почалася між президентами Зеленським та Дудою, практично ще до великого вторгнення, так, ще до 24 лютого, вона почала перетворюватися в таке двостороннє розчарування. Потім прийшли інші справи, особливо зернова криза. Ну і це все якби не дуже оптимістично звучить на сьогоднішній день. Слухайте, ну от там є ще такий момент. Ми пам'ятаємо, що перший закордонний візит президента України Володимира Зеленського після початку широкомасштабного російського вторгнення, він був в Вашингтон. І от в цій книзі ми можемо прочитати, що от для поляків, для польської влади, ми все-таки більше про високопосадовців говоримо, що це стало також образою, що перший візит був не в Варшаву, а в Вашингтон. З точки зору, ну як правильно сказати, такої практичності реал-політік, в принципі, зрозуміло, чому Вашингтон, так? Ну, тому що Україна настільки сильно залежить від того, скільки зброї, так, нам зможуть надати Сполучені Штати Америки. Як ви гадаєте, а чому, ну, не те, що ви гадаєте, а як ви можете пояснити, чому для польських політиків це не зрозуміло? Ну, точніше, це не через те, що ми не були першими, а через те, що ми не були
другими після Вашингтону, тому що те, що США і роль США надважливіша для України з точки зору захисту України, це всім зрозуміло. Це навіть політикам це зрозуміло, можна сказати. Але те, що і знову ж таки, з того, що кажуть джерела, з того, що кажуть польські політики в розмовах зі Збігнєвим Парафіановичем, вони кажуть про те, що нам би хотілося, щоб Польща була другою після США. А президент Зеленський приїхав до Варшави з офіційним візитом тільки у квітні 23-го року, вже після Лондону, там Парижу і Брюсселі, якщо я не помиляюся. І ну, це знову ж таки, ця книжка, вона не про Україну, а вона про польську політику. І вона про те, як польські політики розуміють і оцінюють те, що відбувається. Тобто, Я не можу сказати, що я завжди згодний з тим, що кажуть наші політики в розмовах, в анонімних розмовах з моїм колегою, з моїм другом Збігнєвим, але ну це дуже добре показує, як вони розуміють взагалі те, що відбувається в світі, свою роль Польщі, позицію Польщі часом вони. З моєї точки зору мають рацію, але часом вони йдуть занадто далеко, я б так сказав. Своїх оцінках. Звичайно, слухайте, ми розуміємо, що це про польську політику книга, і нам надзвичайно важливо розуміти, які там настрої, тому що в нас тут ніяких сумнівів немає щодо ролі Польщі, наскільки важлива оця дружба, так, і щоб ну, все-таки ці відносини були стійкими і, от, вибачте, знову за тавтологію, дійсно дружніми. Тут, знаєте, таке в мене питання. Ви сказали про те, що ну, можемо стверджувати, що от після трагедії в Пшеводові, так, що от це було початком такого двостороннього розчарування. А в якій точці зараз знаходяться відносини Польщі та України? Ми розуміємо, що у вас багато зараз своїх внутрішніх процесів, пройшли вибори, має сформуватися коаліція, от коли вчора, так, затвердили уряд, який пропрацює, скоріш за все, всього 2 тижні. Але якщо характеризувати точку, в якій ми знаходимося зараз, то що це? Який це статус? Статус паузи. Я б сказав, що ми знаходимося в паузі. Тобто, ну, до вчорашнього дня був старий уряд Моравецького. Зі вчорашнього дня є новий уряд Моравецького, який не має більшинства в парламенті. Тобто, вони не зможуть отримати дозвіл парламенту на своє існування. Всі прекрасно розуміють, що новий уряд буде, скоріше за все, новий уряд вже сьогоднішньої опозиції Дональда Туска буде, скоріше за все, десь в середині грудня, напевно, це буде 13 або 14 грудня. І тільки тоді можемо казати про якісь відносини з будь-ким. Тому що поки що, я думаю, що ніхто з політиків сьогоднішнього уряду, формального уряду, не думає про ніякі справи, щоб там чи про ніякі дії, тому що немає взагалі мотивації, щоб щось робити. Можливо, вони будуть пропонувати якісь законопроекти, щоб показати, що ну ми маємо прекрасні пропозиції для поляків, для Польщі. Але коаліція, нова коаліція, майбутня коаліція не хоче за них голосувати. Тобто, це буде такий дуже дивний період, який ну буде тривати до середини грудня. І на жаль, якщо б все було нормально, якщо б нічого такого великого не відбувалося, то це ще нічого. Ну є така можливість, конституція таку можливість дає, і так і є. Проблема в тим, що якраз на кордоні польсько-українській ми бачимо протести, ми бачимо блокаду деяких погранпереходів, яку організують деякі компанії, логістичні транспортні компанії за підтримкою крайньої правої партії Конфедерація, яка неодноразово помічалася на антиукраїнських лозунгах, на антиукраїнських гаслах. І тут уряд мав би швидше реагувати, швидше домовлятися, швидше знаходити якесь рішення. А проблема в тим, що оскільки немає мотивації,
То і немає з ким практично розмовляти поки що в Польщі. Офіційно представником польського уряду щодо цієї проблеми був міністр інфраструктури пан Адамчик. Пан Адамчик зі вчорашнього дня вже не є міністром. Новий міністр Альвін Гаджадур, він протриває два тижні на своєму пості. Він також розуміє, що немає сенсу ангажуватися в якісь великі тяжкі перемовини, якщо так чи інакше це наступний міністр буде втілювати ці рішення чи домовленості в життя, а наступний міністр прийде тільки в середині грудня. Тому, на жаль, ця пауза, вона має також дуже конкретні результати, погані результати для політичних відносин Польщі і України та для економічних результатів праці продуцентів, так, і українських, і польських продуцентів, тому що торгівля це бізнес для обох сторін. А якщо немає можливості оперативно і швидко переїхати кордон, це вже проблема не тільки для транспортних компаній, для логістичних компаній, але взагалі для економіки в цілому. Так. І більше того, ми розуміємо, що, в принципі, зернова криза, ми не знайшли якогось рішення такого зрозумілого, можливо, я щось не знаю. І, звичайно, блокада кордону, це також дуже болюче для України, зважаючи на те, що, дійсно, ми завжди розраховували на Польщу в тому, що маємо безперервний потік, так, в тому числі речей, які дуже потрібні нашим захисникам. І там зараз це все проходить, але, звичайно, з затримками. Мої колеги говорили в цьому ефірі з Андрієм Дещіцією, це колишній посол України в Польщі. Він сказав таку річ, він сказав, що в тому числі ця партія Конфедерація, крайньо права, яка дійсно висловлювалася багато разів проти України, проти допомоги Україні, що ці люди користуються тим, що дійсно в Польщі безвладдя. Він вжив таке слово, мається на увазі саме те, що ви сказали, так? Цей період, коли ще немає, вже немає старого уряду, є якийсь перехідний уряд на 2 тижні, а новий з'явиться за 14, мабуть, днів. Чи дійсно ми можемо говорити, що цим користуються зараз? Я думаю, да. Тому що Конфедерації треба показати, що ми активні. Ми зараз плавно перейдемо до нової виборчої кампанії. Вже після свят буде йти місцева кампанія, до місцевих виборів, які будуть навесні. Потім, за місяць після цих виборів, будуть вибори до Європейського парламенту. Тобто це буде такий період перманентної кампанії, який вже і Конфедерація почала свою активність на кордоні. Один з лідерів цих протестів – це якраз голова Конфедерації в місті Люблін. Тобто це активний політик цієї політичної сили. Він якраз власник також логістичної кампанії. А Право і справедливість, тобто правляча партія, вона також має свої виборчі інтереси. Вони не хочуть ангажуватися в перемовини, які, напевно, закінчаться компромісом, який не вдоволить всіх. В тому числі не вдоволить частину електорату Права і справедливості. Тому вони хочуть цю проблему вже передати новій владі. І це все має також виборчий контекст. Ми 15 жовтня, правда, найбільш важливі вибори вже прожили, парламентські, але це тільки початок такого великого виборчого марафону, який закінчиться, до речі, тільки в 2025 році. Просто можу забути. А які шанси у Конфедерації на місцевих виборах? Чи є вже якісь заміри, чи є вже якісь рейтинги, можливо, були опубліковані? Тяжко казати про рейтинги. Місцеві вибори мають свою специфіку, так? Тобто тут ми будемо обирати депутатів всяких рівнів, від, скажімо, по якби українськими дефініціями, і до обласних рад, і до районних рад, і до рад на рівні громад, так сказати, так? І у всіх вони, очевидно, це вибори, які мають найбільш локальну специфіку, і найбільш місць можна зайняти після цих виборів. Так, там тисячі різних депутатів. Тому з точки зору партії, такої партії, як Конфедерація, яка не дуже велика, але має свої амбіції, це може бути кращий момент для того, щоб
здобути досвід на місцевому рівні і потім з цим досвідом йти до великої політики, до центральної політики на рівні вже парламенту. І, наприклад, цей співорганізатор цих протестів, про якого я казав, Рафал Меклер, який з'являється головою конфедерації в Любліні, він поки що не має політичного досвіду на рівні депутатства. Тому я не виключаю, що він захоче також збудувати свою позицію до місцевих виборів, хоча, чесно, треба сказати також, що він про це, наскільки мені відомо, не казав про такі свої амбіції. Але, ну, як лідер, він був кандидатом в парламенти, в депутати, до парламенту 15 жовтня, він не переміг на цих виборах, ну, але це показує, що він має якісь такі також і політичні амбіції. Тому ця політична складова тут дуже важлива, хоча також не треба забувати і не можна цього розуміти, що тут тільки політична частина, тому що є реальні проблеми компаній, які до вторгнення заробляли гроші на торгівлі з Україною, які відчувають тепер великі проблеми через війну, через заборону на виїзд українських громадян, українських чоловіків, які працювали водіями, наприклад, в деяких цих компаніях, які відчувають проблеми з боку української конкуренції, яку Єврокомісія своїм рішенням після 24 лютого допустила на європейський ринок. Тобто тут є і реальні економічні проблеми, з якими ці компанії добивалися якоїсь реакції з боку польської влади за останні місяці, ну, щоб їм якось допомогти, чи рекомпенсатами, чи якось ще іншими інструментами, вони не добилися. І тобто тут є також і така реальна об'єктивна економічна складова. Пане Міхале, от якраз хотів запитати, а як всередині Польщі, як самі поляки обговорюють от те, що відбувається на кордоні, зернову кризу, чи це от в такому ключі, що кляті українці крадуть наші гроші, чи, можливо, там якісь інші тези, що ви чули? Ви знаєте, оскільки зернова криза реально була темою, важливою темою з точки зору польських ЗМІ, то проблеми на кордоні, вони якось поки що не трапляють на перші шпальти польських газет. Можливо, тому що ми просто тут тепер живемо політичними рішеннями, там перші зустрічі депутатів, перші зустрічі в Сеймі, вчорашній новий уряд Моравецького, там кандидати в міністри, зміни, які будуть, яких не буде, і так далі, і так далі. А можливо і тому, що зернова криза була з точки зору польської економіки набагато більшою, ніж ці проблеми перевізників, які достатньо злокалізовані, тобто в цих протестах частина компаній особливо зареєстрованих десь там в східних воєводствах Польщі, а не транспортна бранжа як така, не всі компанії транспортні чи логістичні. Тобто я б не сказав, що поляки якраз живуть цим конфліктом, цими проблемами на кордоні. Наскільки я читаю українські ЗМІ, я можу сказати, що більше про ці проблеми пишуть наші колеги, наші українські колеги, ніж польські. Пане Міхале, ну от, знаєте, ми розуміємо, що скоріш за все, 99%, що за два тижні буде новий уряд, його очолить Дональд Туск, це от зараз це опозиція, далі це буде вже правляча коаліція. І ми з вами навіть говорили от під час передвиборчої кампанії, яка проходила в Польщі, а що говорить Дональд Туск про Україну, ви казали, що, ну, прям нічого такого яскравого, особливо він не говорив. Це може бути пов'язано з мільйоном різних речей. Знову ж, розуміємо, на що розраховують самі поляки, так, громадяни Польщі, що ну, от ця нова коаліція буде мати такий проєвропейський вектор. Але, як ви гадаєте, чого Україні варто очікувати від Дональда Туска, від його уряду, від його коаліції? Ну, я думаю, що стратегічно варто очікувати підтримки військової, політичної, дипломатичної, економічної, тобто того, що було і при владі Права і Справедливості. Можливо, будуть якісь різні нюанси, можливо, будуть якісь дрібні зміни щодо риторики, щодо рівня, скажімо так, публічності різних там конфліктів, які між нами є. З другого боку, я не думаю, що прем'єр Туск, коли він вже стане прем'єр-міністром, що дозволить собі
взагалі не думати про ті пропозиції, з якими пішли ці перевізники там блокувати кордон. Тому що йому буде важливо показати, що він не так, як каже, скажімо, правляча пропаганда, що він також дбає про інтереси польських громадян і про інтереси польського бізнесу. Тому я не думаю, що прямо так буде, що в середині грудня прийде новий прем'єр-міністр і перемовини з Україною щодо вирішення якоїсь цієї ситуації на кордоні, вони прямо вони не будуть тяжкими. Вони можуть бути тяжкими, але я думаю, що нова влада матиме більше просто мотивації, щоб щось з тим зробити. Можливо, підтягнути Єврокомісію. У Туска будуть набагато кращі відносини з Єврокомісією, взагалі з європейськими чиновниками, тому що він, ну, Єврокомісія практично прямо його підтримала на цих виборах. У Права і справедливості, у правлячої поки що партії ці відносини з Єврокомісією взагалі дуже погані. Туск іде з обіцянкою відблокувати гроші з Євросоюзу, які Єврокомісія заблокувала через проблеми, як вони казали, через проблеми з верховенством закону в Польщі. Тому, ну, в деяких таких конфліктних моментах не факт, що Україні буде набагато легше з урядом Туска. Можливо, ці конфлікти не будуть настільки публічними, що вже буде непогано, тому що мені так здається, що однією з головних проблем під час цієї зернової кризи було то, що наші і ваші політики дуже охотно виходили на Твіттер, на Фейсбук і писали всякі дивні речі про один про одного. І це набагато, ну, зробило ці перемовини набагато більш тяжкими, ніж вони повинні бути. Можливо, цього не буде. Але це не факт, що прямо, ну, допустимо, 13 грудня прийде прем'єр Туск, а 15 грудня вже буде якийсь компроміс. На жаль, не думаю, що це так швидко пройде. Так. Більше того, ми розуміємо, що багато внутрішніх проблем і проблем і зовнішніх, і стосунки, відносини, вибачте, з Європейським Союзом, з Брюсселем. Що ж, ми будемо чекати на новий польський уряд. Пане Міхале, я вам дуже вдячний за цю розмову. Міхал Потоцький, журналіст Дзенні газета «Правна», наш колега з Польщі. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.